Літо, сонце, спека та розваги з водою. Аби на канікулах малеча не нудьгувала, на стадіоні «Локомотив», що у мікрорайоні Гречани, активісти спортивно-культурного центру «Плоскирів» організували для дітлахів справжнє свято з конкурсами та естафетами. А щоб під палючими променями наймолодшим не було надто спекотно, влаштували ще й обливання водою. Дуже подобається. Перша команда. Перша команда. Тут можна кидати мокрими кульками. І все, не вибачатись. На лавах група підтримки, на полі справжні водяні баталії. Один, два, три. Мені сподобалося попробувати держати рівновагу з тарілкою з водою. Влаштовують водяний бум вже третій рік поспіль. Для того, щоб діти нашої місцевості, мікрорайону Гречани, мали можливість розважитися і відпочити гарно. Коли така спека на вулиці, то дуже хочеться обливатися водою, не знаю, приймати участь в таких конкурсах. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.